Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацьки. На готування часу нема. А в апетитної є курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Команд, поруч з нами головний тренер Кременчуцького Кремня Роман Борисович Локтіонов. Роман Борисович, вам слово. Ваші враження від гри. Ну, зрозуміло, що команда сьогодні програла з найбільшим рахунком в сезоні. Будь ласка, поділіться вашим враженням. В першу чергу, традиційно хочу привітати Збройні Сили України. Привітати, подякувати Збройним Силам України за те, що вони для нас роблять, дають нам жити, дають нам грати. Хочу вибачитись перед нашими вболівальниками за такий результат. Але хочу сказати, що хочу подякувати нашим хлопцям за самовіддачу. Ну, напевно, ми поки що не можемо в такому режимі грати. Да, для нас це також досвід, але наші хлопці виснажені як психологічно, так і функціонально. І сьогодні не виходило, ну, абсолютно нічого. Металургер був посвіжіше, більше контролювали м'яч. І у нас дуже тяжко було і в технічному плані, дуже було багато браку. Програли в першому таймі перші хвилини після сирени. Вийшли на другий тайм, також припустили помилки такі грубі. От, припустили, ну вже гра, напевно, вже була зроблена, тому щось було вже поміняти дуже тяжко. Ви маєте на увазі, не відмовились на третій день гра? Ну, да. Можна функціонально відновитися. Ну, психологічно, ну, хлопцям, ну, видно було, що дуже тяжко. Тим паче, ну, вся команда. Бувають такі ігри, коли випадає один гравець, два гравця. Да? Сьогодні тяжко було всій команді. Тому ми налаштовували, і з хлопцями балакали, і вони дуже налаштовувалися на цей матч і розуміли ціну питання цього матчу. Ну, такі ігри бувають, і ми намагаємось грати відкритий футбол. Тому, напевно, ми пропускаємо так багато м'ячів. Ну, в атаці воно сьогодні не вийшло, і також і в обороні грубі помилки. Ну, в кожній грі пропускаємо. Сьогодні найбільша поразка, дуже прикро. Перед матчем були якісь кадрові проблеми? Не було. Не було, у нас всі були в обійми. Лише Андрій Глоба, ну, він вже у нас два місяці вже лікується, тому... До речі, хотів тільки запитати, коли він відновиться, коли вже повернеться в гру? Ну, думаю, що до кінця сезону він вже не зіграє. Там така тяжка травма. Ну, не дуже тяжка, але дуже довго заліковуємо. Ну, дуже довго лікувати цю травму. Тому, напевно, що він вже не зіграє. Уже часу немає, і на відновлення, щоб він набрав якісь функціональні кондиції, дуже мало часу. Через три гри знову гра у Києві. Бажаємо хлопцям відновитися, не падати духом, і бажаємо перемоги в наступних матчах. Дякую велике. Дякую. Поруч з нами головний тренер Запорізького Металурга Володимир Богданович Микитін. Володимир Богданович, вітаємо вас з перемогою вашої команди. Поділіться враженнями, як сьогодні, що склалося, команда суперника. Може, що скажете по команді суперника, будь ласка. Ну, я дуже рад, в першу чергу, за команду, за ребят. Ми сьогодні не просто обіграли команду Кремня, ми обіграли с хорошим для себя комфортным счетом и достаточно уверенно действовали. Мне очень понравилось начало первого тайма и второго тайма. Мы мощно начинали именно эти отрезки игры. За счет этих отрезков такой результат. И где я последние 30 минут наконец-то чувствовал себя, ну, не нервничал, можно так сказать. Поздравил ребят. Мы сейчас должны уже прямо вот после игры уже думать о следующей игре, потому что через 4 дня мы играем Зарняком спорт. Мало времени для восстановления, но мы будем готовиться. Це у вас серія без поразок збільшилась до 4 матчів, так?
Ну, это наикраща серія в сезоні поки що, да? Найкраща наша серія, которую мы потеряли, это когда мы 24 игры подряд не проигрывали. Сейчас мы... Я имею на увазі в цьому сезоні. Я понимаю, да. Но этот сезон продолжался, я считаю, тот сезон и начало этого сезона. Сейчас мы не считаем, сколько мы там... Самое главное, мы ищем свою игру, потому что после отъезда из Запорожья у нас многое не получалось. Есть объективные причины, сейчас не буду говорить. Мы будем делать анализ наших игр уже в конце чемпионата, когда осталось у нас две игры, и тоже они очень важные. Но не все получалось у нас эти игры. Пусть мы там 3-4 тура без поражений, но мы 3 тура играли ничью, мы не могли выиграть. И команда не совсем уверенно себя чувствовала в атаке. Предпоследняя игра... Перед этой игрой мы выиграли 1-0, и не просто выиграли, мы имели достаточно много моментов. И вот сегодня команду прорвало, я очень рад, что мы достаточно уверенно обыграли с крупным счетом Кремень. Могильний сегодня забил у вас 2 голи, как оцените его игру? У нас очень такая здоровая конкуренция в атаке. У нас есть хороший нападающий, это Сидор, Могильный, Белоцерковец, Кича, Борисенко, они между собой... имеет достаточно жесткую конкуренцию, и мы сегодня доверили место Могильному, который я попродал, он забил себе 2 важных мяча. Ну, дякуємо вам за гру, за коментар. Бажаємо в наступних матчах цікавої гри та якісної, гарного футболу вам. Дякуємо. І вам дякую. Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись. Наготування часу нема. А в апетитної є курочка смачна. Ап! Апетитна! Ап! І готово!